Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім, що обов'язково потрібно покласти у лунку перед висаджуванням розсади огірків, щоб забезпечити рослини огірків на увесь рік харчуванням. По-перше, потрібно підготувати грядки. Я свої грядки зробив таким чином, щоб в них не росли бур'яни, а також щоб довго зберігалася волога. Докладне відео вже виходило в мене на каналі. Залишу посилання у правому верхньому кутку. Ну а тепер потрібно підготувати саму лунку. Потрібно її викопати глибше і ширше, ніж розмір самого стаканчика, тому що добрива повинні знаходитись під кореневою системою. Таким чином вони краще будуть засвоюватися і довше будуть підживлювати нашу рослину. І не нашкодять кореневій системі огірків. І саме головне, що під розсаду ми вносимо тільки органічні добрива, не мінеральні, тому що мінеральні добрива можуть згубити вашу розсаду. Перше добриво, котре я вношу, і його потрібно буде усього одна жменя, це гранульований курячий послід. Ці добрива забезпечать нашу рослину азотом на увесь рік. А азот для огірків дуже важливий. Він допомагає рослині огірків швидше рости вгору і нарощувати велику зелену масу. А наступне добриво забезпечить рослину огірка фосфором на увесь рік, а це кісткове борошно. Також замість нього можна додати рибне борошно. І його знадобиться усього одна столова ложка. В мене чайна ложка, я додаю їх 3 штуки. А фосфор для огірків важливий тим, що допоможе нарощувати велику кореневу систему, а також плоди огірків будуть визрівати швидше і будуть набагато смачніше. І ось цього буде достатньо, щоб забезпечити нашу рослину на увесь рік добривами. Потім потрібно перемішати всі ці добрива з ґрунтом. Тепер на дно лунки ми виливаємо 1 літр води. Це потрібно, щоб кореневій системі було легше розростатися, а також, щоб ґрунт ущільнився і потім не просів. Висаджуємо розсаду огірків так, щоб рівень ґрунта, котрий був у стаканчику, був на 2 см нижче, чим ґрунт у вашій грядці. А це потрібно, щоб створити поглиблення, в котре потім ми будемо поливати огірки, і вода не буде розтікатися по сторонам, а буде залишатися під рослиною. Якщо розсада вже велика, то зразу її потрібно підв'язати. Як ви помітили, я вирощував у стаканчику 2 рослини огірків, і так їх і висадив. Але планував я їх розділити і висадити в окремі лунки. Але 2 минулих тижня в нас були заморозки, і я не міг раніше висадити розсаду огірків. Тому вона переросла, коріння цих рослин сплелося, і в мене не було вибору. Розділити їх вже було неможливо, інакше б вони загинули. І довелося висаджувати їх у одну лунку. Так можна робити, але за умови, що ви кожну рослину, коли вона буде зростати, розведете у різні боки, на відстань 50 см друг від друга. Таким чином вони конкурувати не будуть і дадуть великий врожай, а також не будуть хворіти. Таким чином я буду висаджувати свою розсаду через одну лунку. Ну і головне, після висаджування огірків, щоб коренева система швидше почала розростатися, потрібно їх полити абсолютно любим стимулятором зростання коріння. Розводите стимулятор за інструкцією і поливаєте по 1 літрі під рослину. А на цьому в мене все. Кому інформація сподобалась, поставте лайк, не забудьте поділитися з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.